Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Софія Рідна, та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Майже 90% вступників вже зараховані до ВНЗ. У Монреалі відбудеться парад вишиванок, присвячений Дню Незалежності України. Заснулого на батуті українця віднесло до Криму. В Луганській області для покриття послугами зв'язку стандарту 3G працює 130 базових станцій. Про це повідомили в Українському державному центрі радіочастот. Переваги нової технології вже відчули мешканці 31 населеного пункту нашої області. Зазначається, що найбільш щільно мобільний зв'язок стандарту 3G покриті міста Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне та Старобільськ. До українських вишів зарахували майже усіх вступників – 90%, повідомили у Міносвіти та науки. Відповідні накази видали, а вільні місця вже почали розподіляти. В першу чергу увагу звертають на пільговиків. У відомстві також обіцяють зважити на труднощі цьогорічної вступної кампанії. Нагадаю, на початку вступники не могли зайти до свого електронного кабінету. У Монреалі проведуть парад вишиванок. Про це повідомляє видання «Укрінформ». Пройде він 27 серпня з нагоди 26-ї річниці Дня Незалежності України. Учасники ходи одягнуться у народне українське вбрання. Маршрут пролягатиме центральними вулицями міста і завершиться у Старому порту, де гостей свята чекатиме культурна програма. При цьому організатори підкреслюють, що у випадку дощу захід перенесуть на 30 серпня. І цікава історія на сам кінець. 18-річного хлопця на надувному батуті віднесло морем з Херсонської області аж до Криму, повідомляє видання ICTV новини. Хлопець розповів, що працює охоронцем у Лазурному, а надувний дитячий батут знадобився, аби переночувати. Але вранці його віднесло у відкрите море. Там хлопець провів 3 дні, аж поки його виявили кримські прикордонники. А ось коли українець приїде додому, поки що невідомо. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.